Мої вітання усім, хто у цій порі разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля Центр» на часі «Тема». Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І сьогодні ми говоримо про переваги і підводні камені у створенні ОСББ, у реформуванні житлово-комунальної сфери, ліквідації ЖЕКів. Про це все далі, але спочатку сюжет. З 1 липня жителі багатоповерхівок, за словами комунальників, зможуть вирішувати самі, хто і за яку ціну буде обслуговувати їхні помешкання. Якщо мешканці квартир не зможуть домовитися між собою про створення ОСББ, то керівника будинку з комунальних питань призначатиме міська влада. В управлінні ЖКГ також кажуть, нового закону не треба лякатися. Адже ті кошти, які сьогодні йдуть ЖЕКам, залишаться у кишені громадян і витрачатимуться на розв'язання комунальних проблем. Крім того, суттєвою допомогою можуть бути і субсидії. Пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, до реформи комунальної галузі ставляться з розумінням, але хочуть, щоб її втілення було продуманим. В принципі, позитивно, але я вважаю, що це має бути в майбутньому, тобто до цього треба підготуватись, тому що люди ще в нас не настільки ініціативні, щоб самим забезпечувати всі ці комунальні послуги. Є дві сторони, є нові дома, новострої, а є старі строї. Якщо ЖЕКи допоможуть і влада відреставрувати старі будинки, ну це буде позитивно. Отже, про плани і про реалії реформування житлово-комунальної сфери, власне, в тій частині, яка стосується обслуговування багатоквартирних будинків, ми говоримо сьогодні із Юрієм Владиславовичем Хмельницьким, представником голови асоціації Хмельницької асоціації ОСББ, та Віктором Леонідовичем Чапайдою, начальником управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького. Вітаю вас у нашій студії. І перше питання, от, власне, відразу, з 1 липня набув чинності новий той закон, який, по суті, ну, як гучно озвучено, ліквідує ЖЕКи. То це насправді ліквідація чи просто гучні слова? І хто конкретно має відтепер опікуватися проблемами мешканців тих багатоквартирних будинків? На сьогоднішній день мешканцям надається законодавча можливість для того, щоб вони самі управляли своїм будинком. До того часу? До того часу це було покладено на органи місцевої влади, тобто на ЖЕКи. ЖЕКи утримували будинки за ту плату, яку люди вносили, і був розрахунок, окремий кошторис на кожний будинок, згідно якого люди платили за послуги. Пане Юрію, які двері відчиняє для ОСББ вже тих, які створені, у цей закон? Чи він, по суті, все узаконює те, що вже було? Чи все-таки щось покращиться і спроститься, наприклад, співпраця з іншими структурами? Звичайно, що цей закон дав декілька важливих рішень для ОСББ. Тому що закон про ОСББ був вже фактично 15 років. І ОСББ створені, і працювали. Але в нас була така різниця в тому, що могли бути члени ОСББ і не члени. Цим законом чітко регламентується, що всі хто співвласники є членами ОСББ. Тобто раніше він міг не платити, тобто каже, я не член ОСББ і не хочу нічого платити. Зараз цим законом обов'язково всі співвласники являються членами ОСББ, згідно закону. Далі. Дуже велика була проблема зібрати загальні збори. На сьогоднішній день перші збори, на відміну від попереднього, тому що попередні... Як було раніше і як зараз? Да. Раніше кожен співвласник чи квартира мала одного представника в ОСББ, і вони фактично своїми голосами вирішували всі питання. На сьогоднішній день перші збори фактично проводяться по квадратних метрах, скільки власники мають, і далі вони вже вирішують, чи квартира, один власник квартири, тому що в квартирі може бути три співвласника. Тобто тоді виходить дуже велика кількість людей, і чим більше людей, тим важче прийняти загальне рішення. Тому, в принципі, вже на загальних зборах можуть прийняти рішення. Окрім цього, важливо є те, що можливо письмове опитування. Якщо не зібралися люди, скільки б не було, прийняли рішення, і далі письмово обходять квартири, підтверджують це рішення, і рішення можна прийняти. Вже письмово, цього раніше не було. Третій важливий момент – це балансоутримування. Раніше було питання, що з передачі на баланс створили ОСББ,
А попередній власник не хоче передавати будинок, ну, скажімо, з балансу землю, прибудинкову територію, ну, так? Взагалі, будинок і все не хоче передавати. Сьогодні таке питання, взагалі, балансу утримувача зникло. Створили ЗВБ, зразу можете заключати договори і обслуговувати будинок. Тобто, от таких три серйозних кроки вже порівняно з тим, що було. Все, в принципі, закон-то остався про ЗВБ, нічого він працює. Ну, такі от важливі моменти, які на сьогоднішній день є. Віктор Леонідович, а чи ну раніше, наскільки я пам'ятаю, для того, аби ОСББ, ну, захотіли люди об'єднатися і вирішувати проблеми свого будинку багатоквартирного самі. Але була така норма, яка передбачала, що попередній утримувач будинку, хто відповідав, скажімо, комунальна власність, там комунальне підприємство, житлово-комунальне господарство, мало відремонтувати будинок, відремонтувати мережі, зробити капітальний ремонт, визначити конкретно, де та прибудинкова територія того будинку. І лише тоді ОСББ мало прийняти цей будинок і вже далі господарювати самі так на свій розсуд. Чи це так було, як буде зараз, і чим відмінність, які є відмінності в цьому, ну, зараз? І чи є фінансова можливість? Ну, саме перше, це фінансова можливість. Ви розумієте, що на сьогоднішній день фінансової можливості немає. Якщо її не було і раніше, ви можете це бачити по утриманню будинків. Міською владою, міським бюджетом виділялися кошти поступово не на всі будинки, а там, де була необхідність. Ремонт проводили дахів, заміну ліфтів, утримання, заміну двигунів, ремонт прибудинкових територій. На все не вистачало кошти. Але, от, скажімо, от на сьогоднішній день прийнятий закон, вступив він в дію 1 липня, і, скажімо, 5, 6, 10 липня люди прийшли і кажуть, ми об'єдналися, ми створили ОСББ, відремонтуйте нам будинок, і ми готові приймати на свій баланс, так, по суті? Ну, на сьогодні... Чи буде в міському бюджеті можливість для всіх тих ОСББ? Я раніше була така практика, що там, де люди об'єдналися, створили те об'єднання співвласників, їм міська влада йшла на зустріч. Але це був процес поступовий. Нині цей процес пришвидшиться, наскільки я розумію. Тому що і, скажімо, в засобах масової інформації дуже багато є інформації, власне, позитивної. Зараз як відбувається? Як от донині було? На сьогоднішній день цим законом це не визначено, що це має бути обов'язково. Міська рада має привести будинок у відповідність і провести капітальний ремонт. І, звісно, якщо піде така тенденція у стилі зобов'язання, відповідно, коштів не вистачить. Тому що, уявіть собі, на сьогоднішній день є 1414 будинків в місті Хмельницькому різних форм власності. На сьогоднішній день близько в комунальній власності близько 980 будинків. Так, щоб ви приблизно орієнтувались, заміна одного ліфта коштує близько 500 тисяч гривень. А на ці цілі в бюджеті закладено? На ці цілі не закладаються. Тобто ми за один рік міняємо один-два ліфта. Але попередній закон ніхто ж не відміняв. Ні, він залишився в дії. І він діє. І ті норми діють. Да. Но цим законом на сьогоднішній день передбачено, що поточний капітальний ремонт виконується за кошти співвласників багатоквартирного будинку. Що робити тим, які сьогодні, ну, не бажають, не хочуть, інертні, не готові об'єднуватись, порахували, що їм це економічно невигідно. Що буде з ними? Чи залишаються ті ЖЕКи, чи не залишаються? І кому нести платіжки в кінці місяця? Чи хто їх має приносити, такі платіжки? Ну, питання в тому, що якщо будинок залишається на обслуговуванні ЖЕКа, вони так і залишаються. Тобто ЖЕКи ніхто, ну, не ліквідовує? Поки що, да. Тобто законодавчо вони не ліквідовуються. Немає такого поняття, що йде ліквідація ЖЕКа. На сьогоднішній день надається закон називається особливості здійснення прав власності, так, у багатоквартирному будинку. Тобто людям надається можливість обирати надавача послуг.
вони створюють ОСББ і самі обирають надавача послуг. Тобто це не сказано, що ліквідовуються ЖЕКи. Якщо на 100% буде створені всі ОСББ, відповідно зникне необхідність у ЖЕКах. Но тоді виникне слідуюча необхідність у якійсь обслуговуючій організації. Попит породжує пропозицію. Звичайно, так? Звичайно. Тобто послуги, які надавав ЖЕК, чи не вийде в будь-якому так, що, разі потрібно... Чи не вийде так, що ці всі ОСББ зобов'яжуть знову вже укласти угоди з ЖЕКами для того, аби ЖЕКи мали роботу? Пане Юрій. Діло то, що... Співвласники самі вирішують, тобто ніхто на них вплинути не може. Тобто не тарифи, а внески, загальними зборами. Фактично все вирішується загальними зборами. І тому вплив зовні, в принципі, практично неможливий. Якщо ви створили, ви цей будинок маєте обслуговувати. І чому от зараз це питання гостро стало? Так, дійсно, тому що ми всі власники квартир в більшості. А чи будинок, по великому рахунку? Тобто, криш, дах, підвали, сходові клітини, чиї вони? І до цього часу не було, до цього закону, що, а хто їх має обслуговувати? Тому, в принципі, це от, цим законом підтверджено, що це є співвласність всіх власників, спільна власність, яка неділима, скажімо, ну її треба ж обслуговувати. І тому це поняття, що от я не живу, чи там цього спільний власник не буду обслуговувати. А хто має обслуговувати? Хто прийде зі сторони, чи те саме? От якщо говорити на прикладі вашого об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які переваги отримали мешканці будинку після того, як вони відмовилися від послуг ЖЕК? Ну, в нас, в принципі, не було... Чи у вас був просто новий будинок? Новий будинок, так, да, у нас більш-менш був. Ну, просто у нас обслуговуюча фірма була, і ми від цієї фірми вже потім створили ОСББ. Ну, що це дало? По-перше, ми, наприклад, вибрали собі обслуговування ліфтів. З меншим тарифом вибрали, ніхто нам не нав'язував, ми собі підібрали по ціні, і нас устраює. Значить, ну, наша дахова котельня, скажімо так, ми чітко слідкуємо, скільки газу споживати, будинок утеплюємо спільно, на території, скажімо так, поставили дитячий майданчик, зробили, тобто обгородилися, тобто багато питань, які ми спільно вирішуємо. Ну, посадили, скажімо, чергового в нас сидить на вході, тому що є багато питань, от будинок вже ж цілодобово повинен утримувати, тобто там же ж і газ, світло, вода. Щось трапилося, у нас от черговий сидить, і він всі задоволені. Було питання, що може відмінити, допустимо, чергування чергового. Ні, більшість сказали, що хай буде, тому що вже привикли до порядку. Хтось слідкує, прибирання чітко йде. Якщо прибиральниця щось не зробила, значить, звичайно, люди зразу їй кажуть, там не зробили. Тобто люди чітко слідкують і підтримують, тобто вже загальний порядок. Куди йдуть їхні, звичайно, гроші. Чітко. Ми ж кожен, загальні збори повинні збиратися хоча б раз в рік. І там йде звіт, куди пішли кошти. І всі люди, звичайно, бачать, мають доступ до цього, і ми бачимо, куди ці кошти йдуть. І вони самі все це контролюють. Вікторе Леонідовичу, які кроки назустріч бажаючим створити оте ОСББ на сьогоднішній час, в нинішніх умовах тих криз, неоголошених воєн і, скажімо, того перерозподілу, реформування в різних напрямках? Може дозволити собі міський бюджет і що робить? Якщо є ініціатива людей, по-перше, це не затратна частина, як ви зрозуміли. Створення ОСББ – це є основне, це ініціатива всіх співвласників будинку. І все. Далі нічого не потрібно. Вони створюють за згодою, роблять протокол зборів, подають його в наш ЦНАП і проходять систему реєстрації. Тобто абсолютно складності в утворенні ОСББ абсолютно ніякої немає. В нас є юридичний відділ, в нас є людина, яка займається ОСББ, надає необхідну правову інформацію. Тим більше, от асоціація голів ОСББ, так само ми надали їм приміщення, вони надають консультації, проводять допомогу юридичну, правову, щодо утримання будинків, щодо створення ОСББ. Тобто у нас на сьогоднішній є дзвінок, день давайте послухаємо, що цікавить глядачів. Слухаємо вас, ставте свої запитання. Ой, у мене кілька питань. Перше, чи зобов'язана влада провести капітальний ремонт мого будинку перед тим, як зняти його з балансу житлово-комунального господарства, чи як бути з кооперативними в такому випадку будинка?
Потім знову ж про кооперативні будинки, тому що я живу в кооперативному будинку. І як бути з цими грішми, які ми перераховували протягом багатьох років на капітальний ремонт свого будинку? Тепер їх ніби й немає, і знову ж невідомо, хто буде робити капітальний ремонт будинку, а його вже треба робити. І ще, якщо я маю право рік часу обирати собі нову експлуатаційну організацію, то протягом року хто обслуговуватиме мій будинок? І кому я за це платити? Чи нікому не платити? Дякую, я за це дуже. Дякую. Давайте розпочнемо по порядку. По-перше, ніяких зобов'язань немає на сьогоднішній день щодо проведення капітального ремонту. Тобто в законі вони все-таки не передбачені? Ні, не передбачені. Ні, в законі не передбачено. А той закон, який діяв раніше, чи це були підзаконні акти? Чи це була добра воля міської ради? Ну, це була добра воля, тобто будинок хотіли провести капітальний ремонт, тобто щоб він був в задовільному стані. В нас практично всі будинки в задовільному стані. Якщо в нас щось не задовільне, в будь-якому разі приймаються міри і усуваються недоліки. Тобто на сьогоднішній день ви можете бачити, проводиться капітальний ремонт, поточний ремонт прибудинкових територій, ремонтуємо дахи, ремонтуємо ліфтове господарство. Ми з міського бюджету виділяються кошти на утримання ліфтів, то ми проводимо за рахунок бюджету експертну оцінку ліфтів. Так що утримання будинків проводиться. Сказати товариство ЖЕО – це вже є приватний ЖЕК. Тобто це вже є приватний ЖЕК. Людина вже обрали і знаходиться в приватному ЖЕКові. І це перше. По-друге, в тарифі немає і не вказано, що це він відраховував кошти на капітальний ремонт. Це є утримання. В квартирну плату входить утримання. Все, тобто не передбачено. Капітальний і поточний ремонт проводиться за рахунок тих коштів, які накопичуються. Тобто, ну, але є умови, технічні умови експлуатації будинку. Там через певний період має відбуватися той капітальний ремонт. Як бути? Звичайно, значить... А він не робиться, так? Ні, чому не робиться? Значить... Ну, скажімо, от будинок, в якому мешкаю я. Будинку там більше 25 років, капітальний ремонт не робився жодного разу. Ну, по-перше, потрібно визначити, що таке капітальний ремонт і чи він його потребує. Якщо ліфт потребує капітального ремонту або заміни, значить він вноситься в план, він вноситься в бюджетний запит і виконується його заміна. Якщо необхідно зробити капітальний ремонт при будинковій території, значить відповідно вноситься пропозиції в бюджет і закладаються кошти для проведення капітального ремонту. Тобто, якщо потребує, є проблеми з дахом, так само виконуються. У нас на сьогоднішній день на це півріччя було виділено близько 2,5 мільйонів на капітальний ремонт дахів. Тобто, щоб ґрунтовно сказати, що міська рада і влада нічого не робить, це абсурд, тому що на сьогоднішній день згідно тих коштів, які виділяються, роботи проводяться. І капітальний, і поточний ремонт будинків проводиться. Третє питання дозвонювача з приводу, чи можу я нікому не платити, так? Значить, дивіться, закон передбачає, що протягом року будинок має визначитися, хто має управляти. Але до цього ж якимось чином він обслуговувався. Тобто, як було обслуговування, так і воно сталося. Нічого не змінилося. Якщо не перестати платити, то, в принципі, будинок вже почне руйнуватися. Да. Тобто, остається стара схема управління, поки до нової схеми ще спільно не дійшли. Якщо не доходять до нової схеми, що далі? Якщо не доходять до нової схеми, значить ми, я думаю, будемо очікувати подальшого роз'яснення щодо цього закону. І цим законом передбачено, що управителя призначає органи місцевої влади. Але як це має бути? Механізму на сьогоднішній день? Ще не зрозуміло. Тобто закон прописаний, і ми будемо чекати роз'яснення. Тому що він тільки вступив в дію, людям надали можливість обирати надавача послуг. Далі ми будемо виходити із реалій. Знову ж, повертаюся до свого запитання з приводу кроків на зустріч бажаючим самостійно керувати будинком. Чи має міська рада можливість, от скажімо, я разом зі своїм там, під'їздом чи двома під'їздами вирішили, що ми створимо своє ОСББ.
не в межах навіть всього будинку, а лише там, скажімо, два під'їзди, які окремо стоять. Так? Прийшли до міської ради і кажемо, що ми от створили ОСББ, ми хочемо, аби ви нам допомогли. Чи має можливість міська рада допомогти прийняти, ну, власне, облаштувати територію там, для того, аби далі ми вже самі працювали? Дати, скажімо, такий старт, поштовх для розвитку. Ну, по-перше, це буде розглядатись, і законом це не передбачено. Я думаю, що це владою буде розглядатись кожен будинок окремо. Це перше. По-друге, якщо люди вже створюють ОСББ, значить вони вже автоматично погоджуються, що вони його будуть утримувати. І будинок має бути в цілому. Не один, не два під'їзда. А якщо багатопід'їздний будинок, значить будинок має бути в цілому. Тобто люди, громада має це цього чітко будинку... прописано в законодавстві. Чітко. В одному житловому будинку тільки одне ОСББ не може. Як можна поділити всі, тобто, дах чи підвали? В попередньому законі, який діяв, там була ця норма? Ну, в принципі, вона не дуже ясно була. Ну, в принципі, було, а в цьому законі вже чітко прописано. Чітко один будинок, так. Одне ОСББ, не більше одного. Ну, як можна поділити спільну власність між пару під'їздами? Да. Будинок стоїть там буквою Г, там ще буквою П, будь-як, так? Але вони начебто стоять окремо, так? Два. Чотири під'їзди не хочуть ніякого ОСББ, два вирішили об'єднатися. Ну, не мають права. Все рівно. Підвод води, загальна каналізація, тобто спільні системи, дах, підвали. Воно, в принципі, все спільне, спільна власність. Там може бути дахова котельня. От у нас є такі випадки, що питаються ділити. Як можна поділити? Всі кошти вкладалися всіма співвласниками, а потім ділити. Законом чітко говорено, що один житловий будинок, одне ОСББ. Чи є випадки, коли мешканці, от власники вже, мешканці, які вже створили те ОСББ, от співвласники не платять квартплату, не готові вони там в силу різних життєвих обставин трапляються такі випадки. Як ці борги з них можна стягнути? Там, як вирішується це питання і як воно прописано в законі? Значить, ну, по-перше, в законі чітко написано, що співвласники повинні забезпечувати обслуговування будинку. Тобто внески повинні платитися, тому що будинок розвалиться, якщо його не обслуговувати. По-друге, як, згідно чинного законодавства, якщо протягом 60 днів власник не платить визначений внесок, який затверджений загальними зборами, то правління, голова правління подають судовий позов на цього співвласника для відшкодування тих внесків, які він має. По-друге, якщо дійсно ОСББ, скажімо так, ініціативна добра група, вони просто можуть підійти до цього власника і сказати, а чому ти не платиш, чому ми маємо утримувати цей будинок, а ти вдруг, це ж твоя, це ж співвласність. Тому ще таким способом. По-друге, є питання, скажімо так, виписок, справок, які надаються вже іменно ОСББ. Тому поки людина не відшкодує всі ті внески, вони тобто, не своєрідний шантаж. Ні, ну а з другої сторони, як вплинути? От не хоче платити, а будинку треба щомісячні внески кудись передавати. Як виходити з цього положення? Віктор Леонідович, якщо говорити про борги перед житлово-комунальними господарствами і перед житлово-експлуатаційними конторами, які вони на сьогодні в місті? Значить, ну, борги на сьогоднішній день, так, щоб ви розуміли відсотків, в літні місяці завжди низька проплата. На сьогоднішній день проплата складає в середньому близько 88%. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що люди не спроможні утримувати свої будинки. Все ж таки вони отримують не за весь, платять не за весь спектр надання послуг. Це перше. По-друге, якщо на будинки, на ОСББ ляже і подальше утримання, і поточний, і капітальний ремонт, значить це призведе до збільшення тарифу. І стане питання, чи взагалі громада буде спроможна платити по вищому тарифу. На сьогодні, от яким чином відбувається сплата, ну, скажімо, стягнення примусове тих квартплат, чи немає? Ні, звичайно, є боржники, на яких ЖЕКи подають в суд. Це єдиний вихід. Ну і слідуючи важелі впливу, так само, що ЖЕКи, що ОСББ, виписка довідок, надання якоїсь інформації, звичайно, вони стараються якось вплинути
і методом розмови, і методом деколи не, скажімо, непопулярними методами, десь там довідку не дати. Бувають і такі випадки. Ну, ЖЕКи вживають будь-яких важелів впливу для того, щоб була проплата. Разом з тим, цієї суми, ну, наскільки от, з нашої попередньої розмови, виходить, її недостатньо. На рівні міської ради чи приймають, чи планується прийняття непопулярних рішень про підвищення тарифів? Чи всі пропозиції передаємо знову Національну комісію регулювання? На сьогоднішній день для того, щоб трошки покращити роботу ЖЕКів, ми плануємо зробити коригування тарифу. Що нам дозволяє чинне законодавство, це відкоригувати тариф відповідно до мінімальної заробітної плати і відповідно до вартості електричної енергії. То по двом складовим ми маємо відкоригувати. Приблизно наскільки зростуть ці послуги для мешканців обласного центру? На сьогоднішній день обрахунки ще проводяться, але в середньому може зрости на близько 20%. Про що треба знати тим людям, які на сьогодні вагаються? Створювати їм ОСББ чи ні, пане Юрію? Чи стане краще життя без ЖЕКів? В нинішніх умовах, в нинішніх реаліях? В нас, ми чітко собі усвідомили, що коли ми приватизували квартиру, це моя власність. А що за порогом, це не моє. І цей закон якраз і вказує, що в принципі це ж теж наше. Сходи, дах, підвали, це все теж наше, його треба обслуговувати. І, скажімо так, коли створюється ОСББ, юридична особа, вона має право вже землю приватизувати біля будинку, заключити любі договори. На сьогоднішній день дуже важливо енергозбереження. Укргазбанк, Ощадбанк надають кредити і компенсують 40%. Теж можна спокійно громадою взяти і вже мати якусь вигоду від цього. Тим паче в місті в нас є програма «Теплий дім» і ще там пару програм, які дозволяють зекономити на утепленні, на енергоефективному, на утриманні будинку. І дуже вагаються, питаючи по поводу створення ОСББ, як бути пенсіонером. Нема проблем з пенсіонером. Як тільки створили юридичну особу ОСББ, подається на відшкодування відділ соцзахисту, і відділ соцзахисту компенсує всі ті кошти. Тобто нема проблем з відшкодуванням цих коштів. Тому тут вагатися нема чого. А якщо говорити про пільговиків? Так ось в законі чітко описано, яким чином віддавати ці пільги. Вже законом чітко має стаття описана, яким чином має відшкодовуватися. А механізм? Механізм ОСББ на загальних зборах затверджує внески. Ну, в цих внесках зразу повинно закладатися і ремонтний фонд, тому що будинок старіє, треба ці кошти збирати, вони ж не візьмуться звідкись. Ремонтний, такий резервний фонд, це закладено, і ці кошти подаються відділ соцзахисту, і всім пільговикам відділ соцзахисту державою компенсується на рахунок ОСББ. Тому... Зрозуміло, у нас є дзвінок, слухаємо вас. Алло, слухаємо. Добрий день. Добрий день. Ви чуєте мене? Я хочу запитати, а я от якщо за липень заплачу, то ці гроші, якщо ЖЕКів вже не буде, куди вони будуть, на який рахунок йти, куди вони дінуться? Скажіть, будь ласка. Дякую. Ні, на сьогоднішній день, якщо ви заплатите за липень місяць, ці кошти підуть безпосередньо ЖЕКові. До того моменту, поки ви не визначитесь з новим управителем і з новим надавачем послуг. Тобто проплата формою управління, фактично. Формою управління, якщо ви змінюєте форму управління, після зміни форми управління ви визначаєте, ОСББ визначає надавача послуг і відповідно проплата міняється на інший рахунок. Скажіть, будь ласка, для юридичної особи, для ОСББ, плата за газ, плата за електроенергію – це вже інші тарифи, ніж для споживачів, так? В цьому законі чітко прописано, що всі співвласники батарейки квартирки платять внески згідно як для населення. Там чітко оговорено, тобто скільки його для населення визначено, стільки там і газ, і вода, і світло – йде як для населення. Тому для ОСББ там нічого…
як для промисловості немає. Це на це я устається. Воно що змінилося? Воно тільки я поміняло форму управління. Наприклад, дахова котельня, але вона на балансі юридичної вже особи. Дахова котельня платить по тарифу навіть менше, ніж населення. Так як Теплокомуненерго, в принципі, заключається договір з Нафтогазом, і Нафтогаз оплачує як населенню, навіть менше, ніж населенню, кошти. Скажіть, а от якщо говорити про ту діяльність ОСББ, часто люди бояться брати на себе ініціативу, тому що це займає багато часу, тому що це от всі проблеми ляжуть на голову, там на правління. Скільки часу займає керування будинком? Чи це має бути як основна вже робота для людини, яка взяла на себе ці функції? Управляючого, по суті. Ну, якщо управляючий, це фактично його робота. Він за це буде отримувати кошти. Ну, яка різниця? Чи буде управляючий може бути членом ОСББ, може бути нанята особа, фізична особа, нанята юридична особа. Тобто форма правління різна може бути. Тут вже люди визначають. А управитель – це ж фактично людина на посаді, яка отримує за це гроші. Так що тут нема питання, наскільки люди здають внески, і там вже закладені в тарифі, що утримувати управляючого. Віктор Леонідович, якщо згадати ще о той фонд житловий, який в нас найстаріший, яка доля його в зв'язку з прийняттям оцього законодавства нового? Я думаю, чого що... чекати людям тих будинків? Старих наших досів там, і інших хрущівок, які побудовані ще в період... Я думаю, що надалі ситуація і час покаже, який буде час цих будинків, але я хотів би по цьому поводу звернути увагу на те, що в нас на сьогоднішній день створення ОСББ йде тільки по новобудовах, по нових побудованих будинках. Практично будинки, які старого зразка або яким вже більше 20 років, ОСББ не має створених. Тобто, про що це каже? Що люди не мають, по-перше, і немає ініціативних людей, а по-друге, немає спроможності. Тут же можна розділити, скажімо, я не скажу, що по класам, але люди, які на сьогоднішній день придбали квартиру, вони її і можуть дозволити собі окремо отримувати. А люди, які не мають статків, вони і на сьогоднішній день мають і заборгованість по тим послугам, які їм вже надаються. Як буде там? Що буде? Чи цей ж закон може дати додаткових, скажімо, аргументів для того, аби створити там ОСББ, чи ні? Ну, по-перше, чи він не вирішує проблему? Ні, чому не вирішує? Так само в нас є асоціація ОСББ, і законом передбачено, що може і цим займатися і асоціація. Тобто не тільки може бути і об'єднання, може бути управитель, може будь-яка форма власності надається можливостям, аби тільки люди дали своє погодження. Тобто на сьогоднішній день закінчується тим, що люди мають дати свою згоду, хто буде надавати послуги. Або той самий ЖЕК. Якщо люди скажуть, що ми готові з ЖЕКом, значить, відповідно, будемо приймати якісь рішення. Чи зникне кількість ЖЕКів? Ну, скажімо, та частина, яка є на сьогодні. Тенденція на сьогоднішній день. Чи її, скажімо... Ну, поки що тенденції немає. От уявіть собі, що на сьогоднішній день є 26 ОСББ, які ОСББ утворились, але на обслуговування підписали договори з ЖЕКами на утримання будинків. Наскільки може зрости тариф, якщо будинок перейде, скажімо, від управління, ну, скажімо, від обслуговування ЖЕКу до приватної фірми? Якщо приватна фірма, то це вже вони будуть визначати ці внески. А так, загалом, в нас не набагато вищі внески, ніж в таких будинках. В принципі, до рубль 85, гривня 85. В багатьох 9-поверхівках практично такі ж самі ціни. І тут самі власники, собственно, визначають. Тобто, по суті, через місяць варто зустрітися і подивитися, чи щось зміниться. Звичайно. Ну, в принципі, ніхто ж не відміняє старого.
Ми поступово будемо сподіватися, що справді від тих змін, які нам пропонують законотворці, і від тих змін, які створюють самі люди, виграють усі. Звичайно. І дійдемо ми до того позитиву. Саме головне ініціатива будинку, тому що ніхто ж не прийде, вам не поможе. Треба самим щось рішати. Добре, дякую вам. Дякую всім, хто був із нами. Це тема. Побачимось незабаром.